Вітаю вас, друзі! У нас досі триває російсько-українська війна, і схоже, що вона не скоро завершиться, тому що для того, аби вона закінчилась, російські окупанти повинні піти геть. Але, судячи із заяв верховного психопата та маразматика Владіміра Путіна, вона скоро не завершиться, тому що він знову взяв і привселюдно показав усьому світу свої тупі імперські амбіції. При створенні Совєтського Союзу в договорі було прописано право виходу, а оскільки не було прописана процедура, то виникає вопрос, якщо та чи інша республіка вошла в состав Советского Союза, но получила в свой багаж огромное количество российских земель, традиционных российских исторических территорий, а потом только решила выйти из состава этого Союза. Ну хотя бы тогда выходила с чем пришла. И не тащила бы с собой подарки від російського народу. Проаналізувавши велику кількість інформації та подій, які відбулись протягом останнього часу, я, на жаль, маю сказати, що Росія розпочинає нову фазу гібридної агресії проти України, і попереду у нас будуть дуже нелегкі часи. Зараз я вам розповім про дуже багато факторів, які на це вказують, а ви поки що підпишіться на мій канал і не забудьте поділитись цим відео з друзями. Це дуже важливо, тому що інформаційна війна у нас також триває, і в ній потрібно перемагати. Потрібно називати речі своїми іменами. 22 червня була річниця нападу нацистської Німеччини на Совєтський Союз. Це той випадок, коли один союзник напав на іншого. Друга світова війна тоді вже тривала 2 роки, і крім того, що нацистська Німеччина вже встигла напасти на Польщу, на Францію і ще на ряд держав, Совєтський Союз також встиг провести декілька воєн, зокрема напав на Фінляндію, окупував Литву, Естонію та Латвію, а також напав на Польщу. В принципі, Німеччина і Совєтський Союз тоді розділили Польщу навпіл. Під час Другої світової війни загинули мільйони українців, які часто були змушені воювати за чужі армії. І тут немає чого святкувати. В этот високоторжественный день со знаменательным, скорбным, но одновременно торжественным днем. Всіх вас сердечно поздравляю. Тільки це для нормальних людей немає чого святкувати, а для російських окупантів та їх пособників це привід нагадати про те, що вони можуть повторити. Ми зобов'язані захистити свій український народ. Ось так 22 червня в Києві виступав народний депутат Ілля Кива, депутат від партії Медведчука і одночасно дуже близька людина до Арсена Авакова, і це надзвичайно послідовний народний депутат. Я ніякої проросійської позиції внутрі своєї партії не потерплю. І здесь не буде місця русскому миру. А тепер подивіться уважно за спину Іллі Киви в той час, як він б'ється в побєдобєсному екстазі. Мир, порядок, закон, нашу героїчну побєдоносну історію. За спиною у Іллі Киви знаходяться тітушки, найманці, бандити, які тепер служать російським окупантам в лавах опозиційної платформи «За життя». Нещодавно Ілля Кива презентував запуск силового крила ОПЗЖ в Україні, і вони навіть встигли провести першу акцію проти мене, коли Кива і його медведчуківські шістки вийшли під офіс генерального прокурора з вимогою мене ув'язнити. І так вам не почулося. У 2020 році, на 7-му році війни проти Російської Федерації, війни, яку розпочала Російська Федерація, у нас абсолютно вільно, абсолютно спокійно прокремлівська партія створює силові загони, загони, які будуть на вулицях тепер відстоювати ідеї руского міра, а по факту, які будуть сприяти російській окупації. І це тільки сьогодні вони виходять нібито як на мирні акції, а вже завтра, восени або навесні, вони будуть підіймати російські прапори та будуть кликати сюди окупаційні війська. Донбас, Крим, Росія!
Аналогічні хороводи ОПЗЖ влаштувала також і в Харкові. Я хочу, щоб в нашій країні був мир, а мир можливий, тільки коли ми всі об'єднімося. Це відомий колаборант Лесик, про якого я вже колись робив окремий випуск, і він хоче об'єднання і має на увазі об'єднання з російськими окупантами. І дійсно, якщо ми з ними об'єднаємось, то буде мир. Руський мір у нас тут буде, і ми будемо просто окупованою країною. Вилізли на вулицю прибічники російської окупації також і в Одесі. Якщо забудемо історію і героїчне минуле, у нас немає майбутнього. З такими словами представники опозиційної платформи «За життя» поклали квіти до пам'ятника невідомому матросу в Одесі. Неоминула рашистська зараза і Миколаїв. Ніхто не забит, ніщо не забито. Ми пам'ятаємо подвиги наших героїв, тих, хто захищав нашу родину. Вони кажуть, що пам'ятають совєтську армію, але забули про українських захисників, які сьогодні захищають Україну від російського агресора. Вони забули про тих, завдяки кому вони взагалі можуть мирно ходити вулицями міст і нести оцю свою ахінею. Вот это вам ще один пример, опять же, роботи проросійських спецслужб непосредственно внутрі нашої країни. Цього ж дня на Медведчуківському каналі 112 цитували Медведчука, який в свою чергу цитував Путіна, а ще показали святковий концерт. З Російської Федерації концерт просто вирішили транслювати на 112-му каналі. Ранений птицей, лишеним небом, чорною травою. Це була росіянка Діана Арбєніна, яка вільно гастролює в окупованому Криму та підтримує російську окупацію наших територій. Не проходить безслідно. А ця бабця – це композитор Пахмутова, яка публічно подякувала Владимиру Путіну за окупацію українських територій. Ведь ми ж з тобою, ленінградки, ми помнім, що значить війна. А це вже була Єлена Ваєнга, теж росіянка, яка також гастролює в окупованому Криму і яка також підтримує окупацію Криму. Як гадаєте, чи відреагувала підконтрольна Зеленському Нацрада на цей прекрасний концерт? Відреагувала приблизно так само, як сам Зеленський реагує на мусорський терор Арсена Авакова. Ми реформували все. У перервах між виступами росіян показували Рената Кузьміна, народного депутата, від тієї ж таки ОПЗЖ, який знаходився у розшуку до того, як став народним депутатом, але нова влада його з розшуку зняла і взагалі не має до нього жодних претензій. Населення зменшується, а ми продовжуємо боротися з Росією. Росія зменшує населення України, тому що Росія вбила 12, а вже, мабуть, і більше тисяч громадян України. Дійсно, чому це ми від неї захищаємось? Чому? Это происходит. Но только по одной причине. Страна знаходиться під внешнім управлінням. Для Рената Кузьміна нормальним був би тільки один сценарій, якби України не існувало взагалі, а ми були б лише частиною Російської імперії. Всі державні пости захвачені агентами іноземного впливу. Ну, тут мені складно не погодитись. У нас дійсно на багатьох державних посадах є агенти іноземних спецслужб. Наприклад, агенти Російської Федерації. А ще у нас є ціла фракція агентів Російської Федерації під назвою ОПЗЖ. Столкнули нас з нашими сусідами. І поки ми погибаємо на так називаємому російсько-українському фронті. Бідний Рінат Кузьмін погибає на так званому, як він висловився, російсько-українському фронті. І нас просто от зіштовхнули. Ну це, мабуть, Сполучені Штати змусили Росію ввести війська у Крим. Або, мабуть, Британія змусила російські війська обстрілювати територію України прямо з території Російської Федерації. Мабуть, це Захід збив малазійський Боїнг і, мабуть, Гіркін є громадянином, наприклад, Німеччини. Вони нас грабять. Вони розворовують державні ресурси.
А оце було дуже самокритично. І ось таке лайно українцям лють щодня канали Медведчука в голову. І я передаю великий привіт тим депутатам або іншим політикам, які кажуть, що вони дуже патріотичні, але при цьому не вилазять із каналів Медведчука. І знаєте, мені тут згадалось, коли було 100 днів, як Зеленський був на посаді, то вийшло відео, в якому він обіцяв дуже скоро, дуже ефективно розібратись із Медведчуком і його структурами. Партія пана Медведчука, там ще є великі питання, чи це його партія, чи там це тимчасове об'єднання, і хто вони такі. Є великі питання, звідки у них гроші на фінансування партії, звідки гроші на фінансування каналів. У нас є відповіді, об'єми, кеша, звідки, із якої країни вони все це отримають. І це, ну, дуже буде гучна історія, яка дуже погано закінчиться. Це все дуже погано закінчиться, тому що президент Зеленський не дотримує свого слова. Тому що він не робить абсолютно нічого для того, аби зупинити наступ Медведчука і його поплічників. А поки голова СБУ Баканов тисне руку Медведчуку, сама СБУ займається мною, тому що я становлю загрозу для національної безпеки і взагалі злочинець номер один в Україні, а Медведчук, Кива, оця вся ОПЗЖ, канали Медведчука – це не загроза для України. Ні. У підсумку ми маємо дуже погану картину. У нас вільно працюють рупори Кремля, а Медведчук тільки посилює свій інформаційний вплив. І як нещодавно стало відомо, він навіть володіє 1/4 акцій каналу 1+1. У цей же час шістки Шарія нападають на ветеранів Азову. Правда, потім отримують на горіхи, але тим не менш. І паралельно Кива, а точніше Медведчук, а Медведчук означає Путін, створюють силові загони в Україні. При цьому держава не робить абсолютно нічого для того, щоб це зупинити, і навпаки бореться із тими, хто виступають проти російського реваншу. А це означає лише одне. Зовсім скоро вони знахабніють і почнуть проводити силові акції. Масштабні силові акції. Почнуть знову підіймати російські прапори, як це вже було навесні 2014 року. І ми з вами будемо змушені знову виходити на вулиці і захищати нашу країну, захищати нашу територіальну цілісність і незалежність від повзучої російської агресії. Бо на державу, як бачите, сподіватись не можна. Сподіватись можна лише на нас із вами. Я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що російські окупанти знову програють. Але це літо буде дуже спекотним, друзі. Розумійте це. Буде дуже гаряче. І я зараз говорю не про прогноз погоди.